пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно. І далі триває марафон «Незламна країна» в етері 5-го, 408-му добу нашої оборони відстежуємо і аналізуємо. Ну і якщо говорити про відстеження, то до уваги українців, які проживають в південних і центральних областях, оголошено повітряну тривогу. Якщо раптом не чули сигналу, то знайте і повідомте тих, кого можете. Зокрема, нині повітряна небезпека є у південних областях, ну і у центральних – Кіровоградській, Черкаській, Вінницькій, Київській і у самій столиці. Будь ласка, не нехтуйте і обов'язково перебувайте в укриттях. Вже до нас готовий долучитися Олександр Матіш, військовослужбовець Збройних сил України. Мої вітання, пане Олександре. Добрий вечір. Знаю, що зараз ви перебуваєте десь у Запорізькому регіоні на злагодженні. Розпитаю обов'язково детальніше про це, але, очевидно, маєте інформацію і від своїх побратимів з лінії фронту, яку з них можна, яку з цієї інформації можна озвучити щодо ситуації? Ситуація напружена на всіх ділянках. Просто загалом розмовляють тільки про Бахмут, а і на Запорізькому, на Голяйполі йдуть бої, і на Авдіївці. Ну, там, де все було, там все і триває. Просто зараз Бахмут номер один. Ну, насправді, ми фокусуємося і на ситуації в Бахмуті, і в Авдіївці, і в Мар'їнці. Саме там найстрашніше. Якщо говорити про Гуляйполе і Оріхово, то звідти сьогодні теж були новини і про евакуацію, і про небезпеку. Що бачите ви там, де ви зараз знаходитесь? Ну, я в даний момент знаходжуся на злагодженні, тому я не бачу, я просто дзвоню зі своїми друзями і вважаю свою ситуацію. Ситуація напружена. Ситуація напружена, її не можна назвати там легкою, вона стабільна, але ну, ніяких таких там екстраординарних з точки зору масштабу речей не відбувається, але наші хлопці гинуть кожного дня і воюють, і вбивають ворога. Ну, тобто ситуація стабільно напружена, я би так її обозначив. Пане Олександре, розкажіть детальніше про злагодження, як воно триває, якою ви бачите рівень підготовки, який рівень мотивації тих нові сили, свіжі сили, які незабаром поповнять нашу передову? Ну, я можу говорити тільки про свій підрозділ. У мене, ну, нам трохи пощастило, тому що, по-перше, наш підрозділ вже давно цільносно збитий. Ми воювали разом, і в Бахмуті ми були. А злагодження – це вивчення нових завдань. Трохи нестабільний у нас зв'язок, але сподіваюся, все ж таки він дозволить нам далі почути пана Олександра. Чи є зв'язочок? Алло, алло. Так, ми вас чуємо, правда, так, пунктирно трохи, але продовжуйте. Давайте спробуємо. Щось я не бачу. Ми вас бачимо. Їду трохи, може. І чуємо. Я трохи від'їхав, іначе є зв'язок. Добре. Тому що у нас підрозділ вже злагодив, яка буде за умови штурмових дій. Давайте ми спробуємо перенабрати пана Олександра. Можливо, повторний дзвінок нам дасть кращий зв'язок. Олександр Матіш, військовослужбовець Збройних сил України, розповідає нам про процес злагодження, який нині відбувається, зокрема, на півдні. Отже, нові задачі, нова підготовка, яку освоюють вже досвідчені бійці. Але цієї підготовки ніколи не буває забагато. Поки набираємо, ще раз нагадаю нашим глядачам, що ви маєте можливість долучатися до наших дискусій. YouTube це дозволяє. Передусім перевірити, чи ви підписані. Якщо кнопка «Підписатися» у вас горить червоною, натисніть її, і ви таким чином зможете стати повноцінним учасником наших дискусій. Приходьте в коментарі, діліться враженнями, ставте свої запитання. Принагідно запрошуємо і в наш телеграм-канал. Теж все дуже просто. Відскануйте QR-код, одразу підпишіться, і будете в курсі всіх оновлень. Ми там надзвичайно оперативно даємо інформацію, саме ту, яка важлива і яка потрібна. І якщо пан Олександр готовий, то продовжуємо. Чи чуємо ми зараз, перевіримо. Отже, пане Олександре.
Да, добрий вечір. Ще раз я вас чую, розбираю нормально, навіть хорошо, краще. Інший месенджер, тому трохи краще. Ми злагоджуємось з нашою командою, яка вже має певний досвід. Ми воювали разом на Бахмуті. І ми просто вивчаємо нову тактику застосування сил та засобів, там, наприклад, у разі штурму позиції ворога або у разі наших штурмів. Ми готуємось, у нас є лінія оборони побудована, у нас є мотивація, у нас все є. Нам краще, легше, тому що я цих людей знаю. Як відбувається в інших підрозділах, на жаль, я не можу сказати, тому що дуже багато різної інформації. Підрозділи дуже відрізняються один від одного. Десь є мотивовані люди, десь нема. Так що у нас все добре, все норм, а як в інших, не скажу вам. Ну, тоді будемо вірити, що і в інших підрозділах теж все ок. Ну, а якщо комусь мотивації не вистачає, то хлопці поряд її якимось чином дають. Хочу вас, пане Олександре, розпитати про контрнаступ і от в якому контексті. Військово-політичне керівництво нашої держави закликає до певного режиму тиші в цьому питанні. Власне, наголошують на тому, буде побачити. Водночас ми бачимо, що ця тема активно подалюється в західних медіа. От зі свіжих історій якась аналітика, якісь міркування в виданні CNN. Як ви вважаєте, чи шкодять такі от матеріали, або ж нічого нового, нічого секретного в них немає, і вони відіграють певним чином і інформаційну складову для нашого ворога. Тож, може, є навіть і корисними. Я вважаю, що у разі військових якихось операцій цим мають займатися військові. Всім дуже цікаво, суспільство дуже очікує на якісь гучні перемоги, всі хочуть нових якихось емоцій, перемог і позитиву. Однак, ви знаєте, легко розмірковувати щодо контрнаступу, знаходячись в іншому місті країни і будучи в безпеці. Я загалом нічого не скажу про контрнаступ. Навіть якби я знав, я все одно нічого не сказав, тому що це військова операція, цим займається Генеральний штаб. І повірте, там я, наприклад, вважаю екстра кваліфікованим наш склад Генерального штабу, особисто Валерія Федоровича Залужного. Я думаю, що коли буде час, всі про це дізнаються. Але знаєте, це як дитина, яка очікує на свій подарунок на день народження. Вона за 3 дні починає ходити і казати: «Мама, мама, ну що ж ти там мені купила? Папа, папа, що ви мені купили?» Це про наше суспільство. Я думаю, що в таких операціях тиша – найкращий вибір. Тому будемо чекати. Як буде команда, зробимо так, як треба. Ну, власне, якщо ми заговорили вже про тил, то тут у нас в тилу сталася низка таких обурливих історій, пов'язані були вони деякі з релігійною цариною, деякі і ні. Це і Хмельницький, це і Буковель, це і Буковина. Якщо у вас є там час і можливість стежити за цими історіями, чи є? Я все це відстежую. Кожен з цих інформповодів жваво обговорюється серед моїх колег, з якими я служу, і відповім від себе. Хмельницьк. Після такої, якби до мого командира або до мого підлеглого так віднеслися ці попи, я би, там нема місця ніяким розговорам. Їх би всіх було винесено там звідти і поламано. Ну, це не законно, звісно, але це була б така чесна драка. І я думаю, вони би були побиті. Щодо того, що заборонили відспівувати загиблого військовослужбовця, захисника України в храмі Московського патріархату, у мене питання. Доки ще ці собаки лісні будуть у нас жити в країні, їх треба всіх виселяти. Все, і вони не наші, це вороги. Їх треба просто на державному рівні прийняти волеве рішення, що ці люди є нашими ворогами. Вони колаборанти. Їх треба, хочуть їхати в Росію, нехай їдуть в Росію. Відвезіть їх на Авдіївку, поставте на нуль, і нехай пішки чешуть до своїх. Це щодо них. Щодо того Борова, який нагрубив нашому медику, який знаходився в Буковелі, просто медик, вихована людина. Повірте, після перемоги, у разі виникнення таких питань реакція буде значно гіршою, бо людей з бойовим досвідом і з ментальними травмами буде значно більше. Суспільству треба бути дуже обережним з цим. Однак, я вважаю, що держава не діє ефективно в таких випадках. В таких випадках люди, які проявили себе таким чином, мають бути засуджені, полишені громадянства і видворені з країни. Бажано в Росії.
І я так розумію, що це десь так от солідарна думка вас і ваших побратимів, чи хтось іншої думки серед ваших? Абсолютно так. Ну там просто ступінь різкості міняється. Хтось би там вистрілив комусь у ногу, хтось би просто побив. А загалом реакція ну дуже погана. Повірте, просто я не знаю, де побратими того хлопця, якого виштовхали з церкви, і де побратими того, хто загинув. Насправді це їх відповідальність захищати честь своїх колег. Я не уявляю, якби таке сталося з кимось з моїх бійців, що було б далі. Ну було б дуже жорстко. Ну, власне, тішить одне, що не тільки ви обурені цим, але і люди, які стали свідками цих подій. І далі, власне, все розвивалося достатньо реактивно в усіх трьох випадках. Дякую вам, пане Олександре. Більше не забираю ваш дорогоцінний час. Олександр Матяш, військовослужбовець Збройних сил України, з нами був на зв'язку про і поточну ситуацію на лінії фронту, ну і про певні небезпечні і неправильні тенденції і ставлення до них на передовій в тилу.